Триває 11-та в Україні. Традиційно у цій порі новини на телеканалі «Київ». Про все найважливіше розкажемо просто зараз. В аналізах Петра Порошенка не виявили психоактивних речовин. Про це на брифінгу сказав головний лікар міської наркологічної клінічної лікарні соціотерапія Володимир Ярий. Попередні дані оприлюднили одразу після обстеження глави держави, який він пройшов у медпункті на НСК «Олімпійський». Дослідження проводилося одразу чотирма клініками Києва. Петро Порошенко здав кров, сечу і волосся. За словами лікаря, протягом 2 годин буде повна інформація про наявність чи відсутність алкоголю в крові. Більш тривалий термін займає обстеження волосся – до 2 тижнів. Чинний президент вкотре закликав Володимира Зеленського прийти на дебати. 80 майже відсотків українців підтримують і вимагають проведення дебатів. І ігнорувати цю думку точно не повинен жоден кандидат. Треба припинити обмін думками через соціальні мережі і дати можливість українським громадянам самостійно, виходячи з тої інформації, повною, яку вони отримують, визначитися щодо своїх симпатій. Здав аналізи на наявність наркотичних речовин в організмі Володимир Зеленський. Приїхав кандидат у президенти до приватної лабораторії раніше 8 ранку. Забір крові тривав загалом близько 15 хвилин. Більшість журналістів до кабінету не пустили, однак увесь процес наживо транслювала команда Зеленського у Фейсбуці. Результати першого аналізу на вживання наркотичних речовин впродовж останніх 3 днів будуть відомі вже по обіді. Результати розширеного аналізу, який дає змогу з'ясувати, чи вживала людина наркотики за останні місяці, підготують через 3 дні. Як заявив сам Володимир Зеленський, усі результати оприлюднять. Здав кров, все ж нам всі крові з мене викачили, ну слава Богу, во мені її много. Кров молода, посмотрим. Глибокий аналіз, через 3 дні ми отримаємо результат. На електронну почту всім покажемо, все офіційно. На Олімпійський я сьогодні приїхав, бо там нету лабораторії, я не знаю. Ніхто не знає про существування медицинской лаборатории, экспертизы там. Первый этап – это скринирующий метод, который позволит выявить употребление наркотиков, если оно произошло в течение последних от 1 до 3 дней. Далее мы будем проводить более углубленное исследование в другой лаборатории. Этот метод иммунохемилюминесцентный, у него высокая точность и специфичность, ну, более 95%. Тим часом на НСК «Олімпійський» одразу після здачі аналізів президентом відбувся короткий брифінг адміністрації спорткомплексу щодо можливості проведення дебатів на стадіоні. Що повідомили, знає наша Ірина Лавренюк, вона на прямому зв'язку зі студією. Іро, вітаю ще раз. То чи будуть дебати на «Олімпійському»? Саш, вітаю. Що ж, справді, зараз ми перебуваємо прямо на території стадіону НСК «Олімпійський». Саме він може стати таким собі можливим місцем проведення дебатів між 2 кандидатами у президенти – Петром Порошенком та Володимиром Зеленським. Але щойно під час брифінгу заступник гендиректора Віктор Анісімов наголосив, що на цю годину офіційних заявок до них не надходило. Але в них є всі умови та можливості, аби провести дебати на належним чином. Для цього необхідно провести зустріч представників суспільного телебачення, представників ЦВК та кандидатів у президенти, аби обговорити усі умови та вимоги задля проведення дебатів перед 2-м туром. Також провести дебати разом з глядачами можливо, але це все ж знову ж таки, кажу, що потрібно оговорювати та дати добро від ЦВК, отримати добро від ЦВК. І з приводу вартості. Віктор Анісімов сказав, що поки що конкретну суму назвати неможливо, адже немає технічного завдання. Після отримання такого собі технічного завдання вони прораховують, скільки це може бути коштувати, і тоді вже буде конкретна сума. Ось така інформація, що ж можливо після того, як НСК «Олімпійський» отримує вже таке собі конкретне завдання, офіційну заявку, ми з вами зможемо зустрітися і побачити ці дебати саме тут. Ось, а така інформація, Саш, зараз тобі слово. Дякую, Іро. Ірина Лавренюк з НСК «Олімпійський». Поки що адміністрація спорткомплексу заявок на проведення дебатів не отримувала. І до подій на фронті. За добу на Донбасі сталося 10 ворожих обстрілів і знову більшість із важкої зброї. Один український військовий отримав поранення.
З артилерійських систем калібру 122 міліметри та мінометів окупанти гатили поблизу Лебединського та Авдіївки, а 152-м калібром накрили наші позиції біля Новотужківського. Також ворог обстрілював наших захисників із протитанкового ракетного комплексу, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Жоден обстріл противника не залишився без адекватної відповіді об'єднаних сил. За даними розвідки, 4 окупантів було знищено та 2 поранено. У столичному центрі крові завершився ремонт зали для забору крові у донорів. Що змінилося і які ще приміщення оновили, розкаже Вадим Ярошенко. Він з нами на прямому зв'язку. Вадиме, вітаю, тобі слово. Олександр, вітаю тебе. Дійсно, ми нині перебуваємо у міському центрі крові у Шевченківському районі, а саме у відремонтованому відділенні для забору донорської крові. Що тут зробили після ремонту, можу вам показати. Тут встановили сучасні крісла для донорів, медичне обладнання для збору крові для різних потреб. А на словах можу розказати, що до ремонту, до того, що ви бачите зараз на своїх екранах, були занедбані стіни, в жахливому стані і стеля, і підлога, і інженерні комунікації. Під час ремонту тут все довелося замінити і встановили сучасне обладнання. Щодо майбутніх планів, які також планують у міському центрі крові, то планують реконструювати регістратуру, також зробити лабораторію і облаштувати дитячу кімнату на найближчий час. Но ми ж поки бачимо, що центр крові користується популярністю, сюди приходять багато донорів, щодня приймають близько 60-70 донорів для різних потреб здачі крові. Ось така поки що інформація, про більше розкажемо вже в наших наступних випусках. Студія. Вадиме, дякую тобі за подробиці. Вадим Ярошенко із міського центру крові. На цю годину з новин поки що все. Про найважливіше не пропустіть у випуску СТН вже о 13:00. Бережіть себе.